Мені вже доля судила, на жаль, стати свідком і учасником трьох революцій за не такий довгий вік, близько півстоліття. Є якийсь досвід, і можна якийсь висновок вже зробити. Те, що ця влада вчинила досвіда в суботу, а потім у неділю, це злочин, який назавжди залишиться на її совісті. От, що б вона не робила? Історія ж пишеться об'єктивно. Вони вляпалися в історію назавжди, в історію. Пам'ятаєте, півроку тому влада, до речі, через рік ініціювала таку антифашистську істерію, я б сказав. Я тоді дивувався, ніякого ж фашизму ніде нема, а тепер я побачив фашизм. Натуральний, звичайний фашизм. Тільки що якраз його продемонструвала та ж сама влада. Хто кричить, пам'ятаєте, «Воля злодія», найчастіше виявляється саме злодія. Чого вони хочуть? Вони хочуть встановити якомога радикальнішу поліційну державу. Це страшно, це моторошно, це дістане кожного. І ні за яку ціну цього не можна зробити. До речі, чого вони цього хочуть? Мабуть, не тому, що вони такі кровожерні. Просто річ у тім, що ці покращувачі за ці 3 роки завели країну повний глухий кут. Насамперед економічне. Я вже мовчу про духовне, політичне, таке інше. Ось. Їм потрібні гроші для того, щоб ще раз перемогти 15-го року. Цих грошей їх немає. І, скоріше всього, не буде. Тоді інший, єдиний вихід – це перетворити країну на поліційну. Встановити тоталітарний фашистський режим. От, мені здається, зараз і робиться спроби це зробити. Якщо всі ми бачили на відео ті кадри розгону Майдану, а потім у неділю те, що вони творили з людьми, це оті мордовороти. Це не тільки робив Беркут. До речі, треба задумати це слово в цьому плані, розформувати абсолютно цей загін після цього, я впевнений. Це, от якщо хочете уявити собі обличчя нашої нинішньої влади, подивіться ті відео. От їхнє обличчя. Що робити в цій ситуації? В цій ситуації найбільший ворог наш, не влада. Наш найбільший ворог, їх 2 цих ворогів. Це страх і байдужість. До речі, найчастіше вони йдуть в парі. І часто той, хто боїться, прикидається байдуже. Ну, для того, щоб нічого не робити. Якщо ми не подолаємо цих 2 ворогів, у нас буде поліційна країна. І, до речі, цей страх – це найстрашніша риса, яка найболючіша і найнебезпечніша риса чи стан, який є в людській душі, тому що він роз'їдає дух людини, він перетворює людину на огидного, примітивного покидька, перетворює кожну душу. Ось таке. Це дуже серйозна річ. Тому я закликаю всіх, по-перше, не боятися. Мені, до речі, дуже дивно, що от цього разу, в 3-ю цю революцію, я бачу довкола себе найбільше людей, які бояться. 91-го року так не боялися, 4-го року так не боялися. Сьогодні дуже багато людей боїться. І це мені дуже прикро за це, і жалко. А щодо байдужості, ну це така ситуація в Україні. Якщо ви не вийдете на вулицю і не скажете свою думку, ця банда прийде до вас додому, прийде до вас на роботу, схопить вас на вулиці. От. І от якщо ви бачили тих дітей, яких били на Майдані, то через 1-2 роки не треба буде ходити на Майдан. З тобою чи з твоєю дитиною зроблять таке на вулиці. Або вдома. Ось. Дехто говорить, я вже не раз це чув за ці останні дні, яка різниця. Прийдуть знову такі самі. Ми знову будемо розчаровані у новій владі. Я хочу сказати, що я, наприклад, ніколи не буду розчарований в новій владі, яка прийде рано чи пізно, чи через кілька днів, чи через 1 рік, чи через 2, але вона обов'язково прийде, сподіваюся. Тільки я в ній не буду розчарований. А все тому, що я в ній не зачаровуюся. Я знаю, що це буде влада не ідеальна, що там знову буде багато проблем, багато скандалів, багато всіляких непорозумінь.
всяких недоречностей. На жаль, взагалі ідеальної влади не буває, а у нас особливо, зокрема. Але гіршої влади, ніж є зараз, просто не може вже. Зараз головне завдання – цей режим зупинити, не дати йому потопити в крові Україну. Тому, мені здається, кожен має робити свою справу на своєму місці. Кожен, а насамперед люди авторитетні, інтелігентні, які можуть думати, які мають якусь вагу суспільну, вони мають говорити правду про те, що відбувається, не боячись. Ось дивіться, наша, чув сьогодні, міська рада прийняла звернення про засудження цих подій і з вимогою відставки уряду. Це вчинок. От. Таких вчинків може бути багато. Скажімо, є в нас багато зараз таких кандидатів у депутати по нашому місту, наприклад. Ну, те, що я бачу, от Мамалига, пан Мамалига, який виступив досить непогано на Майдані неділі, його чув. На щастя, я не знаю його політичної біографії і не хочу зараз її коментувати, але він може зробити прекрасний вчинок. Він може зняти свою кандидатуру на користь Буватецького. Так само може зробити, я в газету принесли мені в скриньку, кинули пан Радуцький, так? Ось, теж, судячи з тої газети, непогана людина, і судячи з того, що він робить, я маю на увазі, в партах теж непогана людина. Він теж може зробити такий же ж крок. І багато інших людей схожих, тобто треба консолідуватися. От. А всім нам разом треба чітко розуміти, владу цю зупинити політично вже не можна. Сьогодні, коли провели голосування у Верховній Раді за відставку уряду, це стало зрозуміло. Вони намагаються дочекатися, поки народ стоїться, розійдеться і все залишиться, як є, і стане так, як вони хочуть. От. Тому вихід зараз єдиний – це загальнонаціональний страйк. Тільки, зрозуміло, для цього треба, щоб не тільки 3 чи 4 західні області піднялися, а для цього піднялася більша частина України. А найголовніше, що я ще раз закликаю всіх, від старого до молодого, від людини, від професора до політика, до пенсіонера. Не біймося. Якщо ми перестанемо боятися цю банду, ми її обов'язково переможемо.